свій смітник і витрусить, він побачить, яку складову в тому смітті займають паперові відходи, пластикові відходи, ну і, скажімо так, харчові відходи. І якщо взяти, харчові відходи, напевно, займають 1/3, якщо не менше. Все решта – це є ті відходи, я до чого веду. Що навіть той самий комбінат міського господарства, здаючи їх на вторинну переробку, міг би заробляти додаткові кошти, щоб, в свою чергу, можливо, нам дозволило втримати доволі довго той тариф, який ми сьогодні приймаємо. Бо я сьогодні, коли чую запитання, вибачте, колеги, про те, що ми його будемо знижувати, той тариф, я в то не вірю. Я не вірю, ми не будемо знижувати, бо завтра піднімуть знову заробітну плату, я перепрошую, йде ріст енергоносіїв, які нам прогнозують, і так далі, і тому подібне. Тому готувати до того, що ми будемо знижувати, давайте будемо говорити відверто, якщо ми будемо акумулювати кошти, які би за рахунок яких би ми мали знизити тариф, краще ми ті кошти вкладемо в розвиток даної галузі для того, щоб ми могли відсортовувати, продавати і тоді не піднімати тариф для населення. Олег Васильович, зразу хочу вам сказати, що ми, коли це питання обговорювали, ми зійшлися на тому, що тариф будемо знижувати, але будемо знижувати тільки тим людям, які сортують сміття, для того, щоб стимулювати максимальне сортування сміття. Тому що насправді людина вже виконує частину нашої роботи, коли вона в себе вдома все просортує. Але от як механізм, як це зробити, от зараз ми ведемо. Ми ведемо, значить, якщо ОСББ будуть готові, є конкретні ОСББ, які готові все поставити, закупити самі, закупити і все поставити сортувальні ящики різні, то ми їм підемо на таку послугу, і то ОСББ ми знижимо їм тариф. От таке, щоб ви стимулювали. Тут не одна, то далі ви забрати, що скинути. Так, все, я ставлю, що я вам все говорили. Я думаю, насправді питання архіважливо, я би хотів ще, що це дуже відповідально, тому що якщо ми зараз не приймаємо це рішення, якщо ми не приймаємо це рішення, нас зараз завтра полетить медицина, завтра летить нас освіта, завтра летять. Яка заборгованість на сьогоднішній день, Оксана Романівна? По медицині? Так. 3800. А по освіті що у вас? По освіті поки що він тримається за рахунок того, ми що перекинули кошти. Я хочу, щоб Оксана Романівна то озвучила, що освіті. Дозволило міністерство з грудня, листопада місяця перекинути кошти на ТП вчителям, а не далі ж грудня. Тобто ризик є і по освіті на кінець року? Є, так. Є. Попри те все, що і пообіцяло міністерство освіти, я не вірю, аж поки не побачу. Але я хочу сказати, що той ризик, чому ми так зробили, щоб ми хоч якось сміттям вирішити проблему. І ми перекидуємо всі, щоб не було ще у нас інших напруг. Якщо ми не приймаємо це рішення, тоді зразу автоматом воно сиплеться все. І дороги, і дахи, і все. Тому я ставлю на голосування, хто за дане рішення, хто за голосувати. Хто за? 8. За хто отримався? 1. 2 отримався. У нас 10 чоловік. Рішення пішло. Як пройшло? Я вам співчуваю на вашу. Я думаю, що ви проголосували, я навіть не ЦО, я сказав 8, 2 і є. Роману, що маємо міспальну варту. Все тут не йде все. Я ставлю повторно голосування. Пане Петро, ну, просто ви топ-топ мене. Я розумію. Я ставлю на голосування, хто за, прошу проголосувати. Дякую. Пане Петро, я вам повністю. Наступний, будь ласка.
підтвердження проєкту 207 договору. Я чую, тиші. Ні, є якісь уваження, застереження. Я ставлю на голосування, хто за, прошу проголосувати, хто проти. Все, я ще раз хочу обращаємо до кому. Всім, я розумію всіх, хто отримався, всіх, хто цей, абсолютно розумію позицію. Але повірте мені, зараз така ситуація, де ми просто не можемо не реагувати. І якщо ми б сьогодні не прийняли до рішення, то нам би не було з чим розраховуватися. Ні з Миколаєм, ні з Кирилом сам.